створили свої меморіальні лавки шани нашим героям, хлопцям, які працювали в X-парку, були спортсменами, які мріяли про незалежну Україну. Цю лавку шани ми встановили на пам'ять подвигу нашого співробітника Леоніда Гордійчука. Він створював цю локацію, зараз тут займаються діти, тренуються спортсмени і відпочивають мешканці Києва. Він дивиться на своє творіння і ті, хто сидить рядом, бачать його, можуть читати про його подвиг тут на QR-коді і дивитися те, що він бачив, коли він створював цю локацію. Цю лавку шани Вадиму Зеленюку ми встановили, де він часто відвідував. Це місце, де збираються наші шанувальники закалювання холодної води, зимового плавання. Пінгвінчики пам'ятають своїх пінгвінів-героїв. Тут ми сиділи, співали разом пісні на цій концертній сцені. Зараз ми шануємо Вадима, який загинув в підрозділі «Омега». Геройський подвиг його описаний під цим QR-кодом. Приходьте, посидіть тут біля багаття. А сам він був ще дуже гарний спортсмен. Веслувальник, дзюдоїст, самбіст. Слава Україні! Цю лавку шани ми встановили нашому спортсмену, каякеру, працівнику, близькому другу Ігорю Утюжу, який загинув. Ми пам'ятаємо його. Тут він працював, тут він видавав обладнання, тут зустрічав гостей і мешканців міста Києва. Тому вічна пам'ять нашому другу, товаришу, співробітнику, спортсмену від X-парку. Слава Україні! Героям слава! Ще одна меморіальна алея пам'яті – це алея «Залізні яйця». Вона опланувалась як алея кріпких орішків. Тут висаджені оріхи, які присвячені нашим побратимам, які захищали місто Київ під час широкомасштабного вторгнення зимою, весною та літом 2022 року. Ще одна меморіальна пам'ятна алея, яка створена в X-парку, це алея Автомайдану і Революції Гідності. Ця алея знаходиться на вході в парк. Тут гуляють дитячі табори. Вона була висаджена весною 2014 року. Цікаво, що висаджували її активісти Автомайдану, Революції Гідності, пам'ять про звільнення України від злочинної влади. Але якщо ви уважно придивитесь, то помітите, що кльони ростуть в шинах. І ці шини і є ті, які були на Євромайдані, Революції Гідності, після того, як звільнили Майдан, звільнили Хрещатик, їх привезли сюди. Це така невеличка тайна, яку знають небагато, того, що Автомайдан разом з спільнотою Фріджен, вільне покоління, в шинах з Майдану посадив оцю алею. Хочеться сказати, що такі меморіали нестандартні, особливі, які створюються в X-парку, вони більш відвідуємі різними верствами населень, і віддання шани тут відбувається постійно, тому що на меморіали ходять рідко, і вони не такі от популярні. А от лавка шани, що де можна посидіти і прикоснутися до героя, він тут був, він дивився в цю акваторію, він тут працював, отакий от елемент присутності дуже важливий. І звісно, що держава не витратила ні копійки
не на алею пам'яті Автомайдану, ні на алею пам'яті захисникам Києву, ні на цю алею дерев'яних історичних скульптур нашої культурної спадщини, а ну тим паче на лавки захисників. Все витрачає громадянська спільнота і інвестор X-парку. Таким чином ми шануємо нашу історію, ми шануємо наших героїв-захисників. Слава Україні!